Ми використовуємо заперечне речення з конструкцією have got, коли хочемо сказати, що у когось чогось немає. Для цього ми використовуємо таку структуру. Хто плюс have not got, або скорочена форма haven't got, або, якщо підмет виражений особовими займенниками він або вона, has not got, або скорочена форма hasn't got, плюс що. Розглянемо декілька прикладів. I have not got a book. В мене немає книжки. Тут ти бачиш, що ми використовуємо повну форму, і також в розмовній мові найбільш поширеною є скорочена форма. I haven't got a book. В мене немає книжки. Сенс речення не міняється. Також, якщо у нас підмет виражений особовими займенниками you, we або they, або словами, що їх замінюють, то речення ми будуємо так само. You have not got a book. В тебе немає книжки. We haven't got a book. В нас немає книжки. They haven't got a book. В них немає книжки. Але якщо підмет виражений особовими займенниками he або she, або словами, що їх замінюють, ми вживаємо has not got, або скорочену форму hasn't got. He has not got a book. В нього немає книжки. She hasn't got a book. В неї немає книжки.